Вітаю, друзі. Мене звати Максим Бородін і я активіст та депутат місцевої ради із міста Маріуполь. Я опікуюся проблемами навколишнього середовища. У першу чергу це промислове забруднення та моніторинг якості атмосферного повітря. Тому, якщо у вас є запитання до мене стосовно цих проблем, навіть якщо ви мешкаєте не у місті, яке має промислове забруднення, а Живете у місті, де є проблема з викидами спалювального якогось заводу або дуже багато транспорту. І вам цікаво, яким чином можливо моніторити стан атмосферного повітря, яким чином це може впливати на вас. Ви можете надіслати свої запитання і тим самим допомогти благодійним фондам зібрати кошти, які у свою чергу допоможуть багатьом людям. Я маю надію, що. Я зможу бути для вас корисним мої відповіді, і ми разом зможемо зібрати гроші для фондів та допомогти людям, які у цьому мають дуже велику потребу. Дякую до зустрічі.